Я вважаю, що Вахтанг Кіпіані робить дуже гарну справу, що Медведчук – це людина, яка займалася в ті ще часи знищенням патріотів України. Тобто він спеціалізувався на цьому. Чому? Тому що йому дали справи саме тих політичних в'язнів, які закликали громадське суспільство наше до вільної України, щоб ми створили свою незалежну вільну державу. Спочатку, дивіться, Медведчук став адвокатом пана Стуса, прийшов на суд і від його імені сказав, що Стус визнає свій злочин, що не є правдою, це брехня. Проходить рік, чомусь за якимсь випадковим збігом обставин, цей же самий Медведчук стає адвокатом у Литвина. Я не думаю, що це така випадковість, я думаю, це якесь таке було залякування громадянського суспільства. Рівно через рік, в той же самий день помирає його товариш. Єдиний, хто там, я так зрозуміла, і я знаю особисто Левка Лук'яненка, читала його спогади, як він розповідав про те, що він поруч був в камері із Стусом, і чув останні дні, як він співав пісні, і знав і Литвина, єдиний, хто із них залишився живий, Колук'яненко, і він підтверджує, жива людина, який помер в минулому році, він підтверджував той факт, що дійсно Медведчук причетний. Це ж не те, що, знаєте, ми журналісти вигадали, чи ми журналісти так придумали. Так що я вважаю, що Вахтанг Кіпіані повинен взяти цю книгу, поїхати ще до міста Гадяча, це колишня наша гетьманська столиця, де я народилася, щоб люди почитали і знали правду. Ви купили книжку, придбали, так? Так, я придбала книжку. Так, так. Я вам іще даже скажу, що Неля Штепа теж вважає Медведчука ворогом України. Так що слава Україні і смерть ворогам.